Увечері звичний прямий ефір на Львів ТБ. У день справи волонтерські та поїздки на батьківщину воїнів, яких зустріла на Донбасі. Оксана Клим уже 8 разів протягом року із волонтерами Львівської самооборони побувала у самому пеклі війни. Про все це у її фільмах. Тих, що вже вийшли, і тих, що глядач побачить незабаром. У Броди пані Оксана приїхала зі свіжими ще враженнями, бо останній раз на лінії вогню була саме перед початком перемир'я, тобто перед Днем Незалежності. Про те, що відчувають та чим живуть наші воїни там, вони розповідають без прикрас пані Оксані як сестрі по зброї. А вона вже з екранів їх устами ділиться. Яка вона незалежність на лінії вогню? І чому лінію фронту необхідно тримати там? З Бродами цю тендітну білявку зріднили наші розвідники. Питаю, що спонукало їхати на схід? Чи не було страшно? У відповідь – я, мама майбутнього офіцера і журналіст. Знаєте, я дуже довго, напевно, від початку війни прагнула туди потрапити. Тому що до мене на ефіри приходили дуже часто бійці, які звідти поверталися, які там і поранені були. До мене дуже часто зверталися рідні цих хлопців, з якими трапилася там біда. З ними спілкувалася і від них дізнавалася про те, що там відбувається. Дізнавалася про те, що там відбувається і засоби масової інформації. Але це мені було цікаво як для журналіста, але як для людини, для якої все це, що є в нашій країні, не є байдужим, тому що в мене також росте двоє синів, один з них бачить себе захисником вітчизни, він наступного року буде вступати у військовий заклад, тому що хоче бути військовим. Він навіть мені про це сказав, що мама, якщо буде тривати війна після закінчення навчання в моєму військовому ліцеї, я обов'язково буду продовжувати цю стежку, буду йти по цій стежці. То я хотіла безпосередньо дізнатися, що там таке. Там також були мої рідні, мої близькі, і мені хотілося туди бути в вирі тих подій, і тільки безпосередньо дізнавшись, як це все там є, робити вже тоді якісь аналізи. Мені здається, для журналіста це теж дуже важливо. От. І коли я там з цим своїм бажанням там звернулася до керівника нашої телерадіокомпанії, він дуже категорично заперечив, у нього принцип був, що він жінок не відпускає на фронт, туди їздять наші оператори, але тільки не дівчата. Ось. І тоді я познайомилася, от тоді в мене зав'язалася така дуже тісна співпраця із Львівською самообороною. Ось. І одного з вечорів до мене дзвонить шеф і каже, це було десь година восьма, каже, Оксано, якщо ви так сильно рветеся, сьогодні вночі хлопці виїжджають, можете, я вам дозволяю. Кажу, підозрюю, що він дуже сподівався, що для мене, як для жінки, там тих дві години це буде критично замало, щоб я зібралася їхати аж на схід. Цього не було замало. Я встигла все зробити і я таки туди поїхала. Перші враження – це було щось таке, що передати неможливо словами. Це було все по-іншому. По-іншому, ніж хлопці розповідали, по-іншому, ніж я там знала. От. Все вражало до неймовірності, розумієте? Спілкування з тими молодими хлопцями, якими там по 19 років, і вони розповідають, що відбувалося, наприклад, там в Луганському аеропорту, яким доводилося там останки своїх друзів збирати і довозити в морг. І вони про це досить так спокійно і дуже-дуже по-дорослому розповідали. Це зачепило. Це завело до того, що ми кожен на своєму місці повинен зрозуміти, що ця справа – це не є справа тільки військових, не є справа тільки там президента, уряду чи Міністерства оборони. Це справа кожного з нас, принципово кожного з нас, тому що йде боротьба за нашу країну, за Україну, за котру гинули наші діди, прадіди. Не просто було і нашим батькам, випала доля тепер і нам стояти. У найважчі моменти, коли так болить душа за домом, на Різдво, Великдень, вона була на сході. Везла хлопцям то коляду, то писанки і навіть вареники.
З ініціативи Оксани Клим на Донбас було доправлено 6,5 тонн домашніх з сиром та картоплею у свіжих шкварках вареничків, які жінки Львівщини ліпили з особливою любов'ю для найдорожчих захисників. До речі, 1500 з них були бродівськими. Але тема вареників викликає у цієї сильної духом жінки сльози. Перед моїм прямим ефіром за 20 хвилин я дізнаюся, що загинув один із хлопців, з яким ми багато разів там зустрічалися, зналися. І навіть в крайній цій поїздці в нас було інтерв'ю з ним таке цікаве про цю акцію «Вареники», про те, як їм вони смакують, про те, як він дякує жінкам усім, що не лінуються і в такий спосіб їх підтримують. І тут, кажу, за 20 хвилин до прямого ефіру я дізнаюся, що його більше немає. От. А ти вже його знав особисто. Знав про його сім'ю, про те, що в нього залишилася 3-місячна дитинка, яку він ще не встиг похрестити, тому що він чекав, що повернеться додому і в них відбудуться ці хрестини. Ті хрестини відбулися, але вже без батька. Так, це дуже тяжко. Дуже тяжко було і тоді на Різдво, коли ми колядували в батальйоні Львів. Фотографувалися з тими хлопцями, там тішилися, ділилися своїми враженнями, там розповідали про дім, прощалися. І кажу, не знали, що з одним із них теж прощаємося назавжди. Дорогою додому дізналися, що Тараса Дороша не стало. Його, як кажуть, військові зняв снайпер. Це надзвичайно потужна була людина. І ну, оце була перша така втрата, друга. Ось. Пам'ятаю, що дорогою додому ми поверталися, вечором знову ж таки в мене був ефір. Це був день, коли ще вшановували загиблих під Волновахою, оцих мирних людей, це був день жалоби. І ну, це таке зовсім особисте. Я пам'ятаю, що збиралися на цей ефір без... Ну це жах, це просто неймовірно, як це важко от себе взяти в руки, але береш, тому що так треба. От, я пам'ятаю тоді, що так хотілося вдіти в вишиванку, тому що це були різдвяні дні, а в мене не було чорної вишиванки, бо траур заодно. І от тоді я собі задумала, що я мушу вишити собі цю чорну вишиванку. Та. Господь милує, щоб вона вам не знадобилася. Так, я потім згодом писала, що я її вбрала перший раз на День пам'яті 9 травня, коли вшановують усіх загиблих в Другій світовій війні. От. Так, щоб вбирати її тільки на День пам'яті. От. Але пригадую, що мама мені розповідала про мою бабцю, про бабцю, які теж ну, дуже активно підтримували бійців визвольного руху, упівців, за це були заслані в Сибір. От, що в ці часи також в кожній сім'ї кожен мав чорну вишиванку. Тобто, так, це було якось так символічно. Дуже прикро, що ми теж дійшли до... Ну, дожилися, хоча ніхто не міг подумати, що у нас буде війна. Найпам'ятніший момент річної волонтерської епопеї пов'язаний саме з нашими хлопцями. Тоді на Різдво ми збиралися таким волонтерським вертепом. Ми їздили по передовій, по тих військових частинах, де найбільше є львівських хлопців. Ми були у бродівських тоді розвідників. І, напевно, от саме у бродівських розвідників мене відбулося якийсь такий переломний момент, коли ми туди потрапили серед це зима. Звичайно, дуже швидко темніє, і нас десь там у точці, наприклад, там X зустріли військовий автомобіль з вимкненими фарами, без мобільних телефонів, повністю там повні темряві. Ми десь їхали хвилин 40 до цього місця призначення. В повній темряві, пошепки, по суті, ми колядували і говорили слова своїх дійових осіб вертепу. Я пам'ятаю, що кілька разів в мене такі спазми в горлі були, що неможливо було говорити, плакалося. Плакали і хлопці, ми їх не бачили, вони нас не бачили. І це було щось, ти не розумів, це справді з тобою відбувається, чи це якийсь сон, що робиться. От. Пам'ятаю, після цього ми так обнімалися з такими побажаннями, що обов'язково зустрінемося у Львові, у Бродах і побачимо тоді одне одного. І все в нас буде гаразд. Якщо ці хлопці, які вирішили йти туди на передову, відстоювати нашу незалежність,
а ми тут, чим можемо, їм допомагаємо, приїздимо до них, щоб їх там підтримати навіть у такий спосіб, як привезти до них коляду, то в нас обов'язково все буде добре. Обов'язково. Тільки, звичайно, от розмір цієї ціни, яку ми маємо заплатити, це теж від нас дуже залежить, як ми себе будемо поводити, наскільки швидко ми заслужимо на цю перемогу і на хороший результат. Напередодні незалежності, оскільки фільм ваш тут пов'язаний з незалежності України. Що змінилося за цей час у військовому плані, підготовки і оснащення армії, добровольчі батальйони і, власне, з населенням? Чи змінилося населення? Ну, по той бік ви, мабуть, не спілкувалися з людьми, але, от, власне, звільнені території і межа розмежування, що думають люди? Знаєте, щодо військових, то тоді, коли ми їздили там в перші рази, я їздила, це ж тоді відбувалися такі активні бойові дії. Так, бачили дуже багато цієї техніки, бачили, ну, неодноразово було таке, що практично потрапляли під обстріли. Ці постійні вибухи, там, там далеко десь гради стріляли, це все чути було, і навіть коли приїздив додому, і там коли гриміло, то ти зриваєшся від того, що щось не те, і тільки там згодом розумієш, що в принципі ти вже у Львові і все добре. От. Зараз цього там, слава Богу, немає настільки агресивно. Так, час від часу стріляють, на жаль, гинуть хлопці. Дуже часто, здебільшого, зараз гинуть через оці розтяжки, тому що дійсно після себе ворог залишив дуже багато ще бити, і це ще буде, напевно, роками тривати. Ось. Але щодо самих хлопців, це воїни, ну, найвищого класу, однозначно. Вони настільки мотивовані, вони, ці очі настільки горять таким переконанням, що ви нам тільки скажіть, і ми вже сьогодні-завтра будемо на кордоні з Росією, і ну, не виникає жодного сумніву, що у нас армія достойна і сильна настільки, щоб перемогти ворога. Щодо місцевого населення, перші рази, коли там спілкувалися, дуже люди справді такі не то, що інертні були. Вони казали, нам байдуже. Україна, Росія. Мені лиш би не було війни. Було таке, так. Хлопці розповідали, що незважаючи на те, що територія підконтрольна українській армії, що вони допомагають, українські воїни, наші солдати допомагають місцевому населенню, діляться з ними харчами, все ж таки вони бояться в них, наприклад, брати воду у цих місцевих, в їхніх криницях вони не беруть води, бо бояться. Є це. Було це. Зараз з кожним разом все більше переконуюся, що це однозначно проукраїнське населення. Дуже багато ну, таких надзвичайно відважних людей, тому що є ще там такі території, де ти ну, оком, неозброєним оком видно, що ці люди не зовсім певні. Ось. Але поміж, я маю на увазі, в них дуже такі сепаратистські настрої, є такі. От. Але тим не менше, більшість людей вже не бояться тих своїх сусідів-сепаратистів, вони відверто говорять свою, про свою проукраїнську позицію. Мене дуже вразило літком Слов'янськ. Слов'янськ влітку, здається, в червні святкував річницю звільнення від терористів. Це було настільки кольорове місто, все в синьо-жовтих стягах, люди такі вже кольорові, знаєте, та вбрані, так, ну от, там відчувалося, що вони розуміють ціну миру. Ось. Що, напевно, і є це усвідомлення того, що вони десь теж винні в тому, що накликали цієї біди на свою землю, що вони покликали війну в свою, свою хату. Та. Там ще досі стоять оці такі напівзруйновані будинки, вони такі от символи, напевно, для кожного, хто там з них проходить, приїжджає, що от це ціна такої недбалості, небажання своїми розумом міркувати, небажання навіть вчитися. Що тобі вклали там з
відповідних засобів масової інформації. Це я знаю, це мені досить. Так не має бути. Ти повинен кожен аналізувати, думати, читати, вчитися. Вчитися завжди потрібно. Звісно ж, спитали пані Оксану, як її таку тендітну, на перший погляд, беззахисну, відпустили її домашні чоловіки. Спочатку це було повне нерозуміння, що ти робиш, для чого це. Пам'ятаю, це перший раз. У мене старший син, він вчиться в Львівському ліцеї, військовому ліцеї імені Героїв Крут. От він живе в казармі, і йому тільки вечором видають на 10 хвилин телефон, щоб поспілкуватися з домашніми. От він мені телефонує, я кажу: Марко, ти знаєш, я сьогодні вночі виїжджаю в АТО. І я чую така пауза довга. І я розумію, що моя дитина в 2 метри росту, 16 років, що він плаче. От. І він каже: мамо, я зараз іду в звільнення, в самоволку це називається, я мушу тебе побачити перед тим. І я тоді ще серед ночі його умовила нікуди ніяке самоволку не йти. Я до нього таки приїхав на КПП, офіцер його вивів. Ми якось так прощалися. От. Він не розумів, він казав, ну це не повинні робити жінки. А я собі завжди думаю, яка різниця, хто ми є, жінка, чоловік. Якщо від цієї війни гинуть жінки, чоловіки і навіть діти, то кожен з нас має для себе нішу, яку має заповнити заради цієї допомоги. Пані Оксано, очима очевидців, які прогнози складаються на майбутнє з тієї ситуації, яка зараз відбувається? Ну, я багато спілкуюся справді з такими досвідченими військовими, які вже мають право на аналізи. Вони говорять про те, що українська армія є. Ми вже достатньо потужні, щоб нас боятися. І це відчувається. Ми зараз бачимо, що справді на Сході є оце таке навіть не фіктивне, а справді перемир'я. Навіть не застосовується оцю найменшого калібра зброю останні доби, наприклад. От. Але це в жодному випадку не має бути з якимось сигналом до того, щоб ми розслаблялися. Тому що ця ситуація дуже надовго. От. І вона, напевно, оці такі спалахи серйозної агресії, вона перманентно, вони будуть. І я це розумію. От. Що там зараз відбувається в час тиші, нікому з нас не зрозуміти до кінця. Ось. Але щось відбувається. І дуже сподіваюся, що тут включається оця дипломатія, яка теж, слава Богу, є дуже в нас вже висококваліфікованою, і вона є дієвою. Ми зараз протистоїмо одній з найпотужніших армій світу. Тому якось переоцінювати так зовсім безглуздо свої можливості ми не маємо права. Ми повинні бути, ну, тверезо все оцінювати. У нас бракує дуже багато чого, але у нас надзвичайні люди, у нас надзвичайні хлопці, які навіть оцими елементарними можливостями там технічними вони можуть неможливе, розумієте? Вони настільки мотивовані. Це ж не є заробітчани, як з тамтого боку. Це не є там безглузда, безмозгла вата. Це є досвідчені воїни, це є дуже високоідейні хлопці, які мають ціль. Ось і все. Ніхто, напевне, не знає, як розвиватимуться події далі. Але в країні є мужні жінки, як пані Оксана, і є сини таких матерів. Їм може довіритись Україна. Okay.